У щорічному меморіалі Олександра Ульського, який організували у шаховому клубі Хмельницького, змагання зі швидких шахів. Час партії – 25 хвилин, плюс 10 секунд за кожен зроблений хід. Це турнір пам'яті нашого ветерана Олександра Леонідовича Ульського, який багато років працював на шаховій ниві Хмельницького міста, займався розвитком шахів. Представники є міста Хмельницького, Городоцького та Ярмолинецького районів. Це відкритий у нас турнір. Тобто запрошуємо шахістів з різних міст, хто приїде. Цьогоріч в турнірі змагалися шахісти у трьох групах – ветерани, молодь до 16 років та загальні. Десятирічний Антон Горлевський займається у шаховому клубі 4 роки. Я перемагав на чемпіонаті України, їздив в Кам'янець-Подільський, Староконстантинів, Шепетівку, в Чорноморськ і в Миколаїв. Щоб перемагати в шахах, треба постійно займатися і не пропускати занять. А от для чемпіонки України Євгенії Дзятко цей турнір – нагода підвищити свій рейтинг у ФІДЕ. В 4 роки мене батько навчив грати шахи, а потім мене в 5 років завела сюди мама, до тренера займатися. З кожною грою я отримую новий досвід і проводяться турніри з рейтингом, і я його таким чином набиваю. Цікавіше грати з дорослими, тому що з ними складніше грати. Вже не факт, що ти в них виграєш. У приміщенні Хмельницької спортивної школи номер 2 щорічний чемпіонат шахів зібрав 27 учасників. Найстаршому учаснику – 81, наймолодшій шахістці – 9 років. Для мене перемога і радість, і заодне, що я досяг. А програш інколи служить для мене орієнтиром, що раз я програв, значить я повинен виграти. І я таку мету ставлю кожен раз. Це для нас захоплення. Ми отримуємо заряд і інколи забуваємо за свої болячки і приходимо грати, поки нас тут вже не просять шахову клубу. Як повідомив головний суддя змагань Анатолій Харьков, переможцями шахового турніру у трьох групах стали Михайло Григорів, Євгенія Дзятко і Олег Шелепало. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.